Жителі Страбичова та гості села сьогодні фестивалять. На етносвяті зібралося чимало відвідувачів. Тут діяв невеличкий ярмарок, гостей розважали відомі артисти та колективи з усієї області. А також тут можна було смачно попоїсти. Організатори фестивалю кажуть, мета одна – нагадати усім закарпатцям традиції нашого краю. Популяризація, щоб наші сусіди згадали ті старі традиції, ті добрі звичаї, ті культурні пісні, ті добрі справи, які проводилися у цьому краю. Запросили також друзів-сусідів, пропагуючи ідею співдружності народів. Іноземні гості кажуть, дуже важливо розуміти, що ми один народ зі спільними традиціями і поглядами. Є кордон, але ми на одній стороні і на другій стороні один народ. Дуже раді приходимо на Україну, чи виступати, чи співпрацювати по проєктам. Розважали гостей свято гурт «Рокаш», відомий український співак Іван Пилипець, а також фольклорні колективи з усього краю та навіть з-за кордону. Моя ночка мала, вещимся не Гастрономічною родзинкою фесту було приготування гусака. Також смакували традиційними чеськими, словацькими та угорськими стравами. Також дегустували смачні закарпатські вина.